За перетином з вулицею Новозаводською біля заправки водій наїхав на стовпчик, який йому пробив цистерну. Не помітивши, що сталося, водій продовжив рух у напрямку авторинку, залишаючи за собою паливні плями. Паливо розвелося на перехресті. Для обробки плям задбалося 250 літрів сурбуючої суміші. Також плями обробили піском. Наслідки розливу палива ліквідували рятувальники, дорожні служби, робітники ЕВО «Автодоріг».